Комп'ютерні ігри стали новим засобом для поширення пропаганди. Давайте відверто, вони завжди ними були, проте через недостатній розвиток індустрії умовній Росії продуктивніше було пихати останню в ефір телека. Але це не звільняє нас, українців, зокрема, від того, як ми тішилися метро у свій час, хоча події були на Росії, чи Сталкер, який також мав багато спільного, хоч і події вже відбувалися в зоні відчудження. Та що говорити про ігри десятилітньої давності, якщо тоді в медіа нам показували умовних кадетів взагалі, в нас в Україні. Вітаю, піпли! В цьому відео ми поговоримо не про те, яка пропаганда Росії була десь там колись, адже через призму часу та подій ми і так розуміємо, яке гівно нам вливали, а поговоримо про те, якою вона є зараз. Бо ми завжди потерпали від наративу Росії навіть у власних іграх, а війна взагалі породила і аватарки з зетками, і паради побєдобєсія в іграх, і ще багато чого, що ми обговоримо в цьому відео. Тисніть вподобайку та підписку, маю надію на 20 тисяч на каналі. Всі посилання в описі, окрема дяка спонсорам та патронам каналу. Дякую і розпочинаємо. Розробники ігор здатні використовувати інструмент пропаганди для маніпуляції свідомістю мільйонів гравців по всьому світу, так само, як і будь-яка медіасфера. Проте ми звикли не вбачати в цьому явної проблеми, адже самі ігри – процес масштабніший, і зустріти яскраво виражену пропаганду тут важче. Здавалося б, бо шукаючи інформацію в інтернеті, я був вражений тою кількістю лайна, яке знайшов від росіян в ігровій індустрії. Починаючи від умовного Atomic Heart до впливу на метро і закінчуючи грою про Вагнер чи парадом побєдобєсія в Майнкрафті. Тему ру пропаганди дослідили журналісти онлайн-медіа «Перший Криворізький» разом з аналітиком Центру демократії та верховенства права Сергієм Сирбою та психологиною Юлією Табакіною. Популярність комп'ютерних ігор охоплює різні вікові групи. Згідно з дослідженням маркетингових аналітиків DFC Intelligence, близько 3 мільярдів людей у всьому світі цікавляться відеоіграми, і 8% з них вважають себе затятими гравцями. Сучасні ігри приваблюють не лише дітей чи підлітків, але й дорослих і навіть літніх людей. За даними Джурі, найбільше гравців належить до вікової категорії від 18 до 34 років, проте значна кількість також грає у віці від 35 до 44 років. Це пов'язано з різноманіттям жанрів та платформ, що дозволяють кожному знайти щось цікаве, від простих мобільних ігор до якихось складних стратегій чи симуляторів. Крім того, зростання інтересу до ігор серед старших вікових груп пояснюється впливом ретро-ігор, що викликають ностальгію, а також збільшенням часу, який люди проводять вдома. Тож так, якщо раніше умовна Росія своїм братським так званим крилом могла вплинути на розробку одиничних проєктів типу метро, Сталкера, адже це лише краще продало б гру, вигідно розробникам і ніяких репутаційних втрат, то зараз, в час стрімкого поширення охоплень від таких проєктів, використання пропаганди може стати прямою ціллю. Комп'ютерні ігри теж мають значний вплив на суспільну свідомість. Вони здатні формувати світогляд, розвивати креативність і стратегічне мислення, а також сприяти соціалізації через онлайн. Я гадаю, Америку не відкрию тим, що скажу. Реклама з 1+1 15-річної давності досі сидить у вас в головах. І якщо ви почуєте «Кіндер Пінгві, я люблю», ви наспіваєте цю пісню. Тому чому це не можна робити в іграх? Гадаю, сама тема відео говорить про те, що потрібно підтримувати та розвивати українське. Тож перед тим, як перейти до прямих прикладів пропаганди, хочу показати вам ігрову українську платформу Gameverse. Це платформа для любителів ігрової індустрії з новинами, рев'ю ігор тощо, де можна ставити оцінки, глянути відгуки, скріншоти та іншу інформацію, де одні користувачі можуть писати свої пости, а інші їх коментувати. Таким чином можна завжди бути в курсі подій, знайти друзів, паті для ігор чи побудувати свою спільноту однодумців. Також з крутих особливостей те, що можна підключити ігрові профілі з PlayStation, Xbox, Steam та GOG, і таким чином мати всі свої досягнення в одному місці, відслідковувати прогрес та ділитися профілем з друзями. У майбутньому обіцяють додати більше сервісів, а також можливість дивитися детально, які ачівки в кожній грі ви отримали. Проєкт активно розвивається і планує багато оновлень, хоча візуально та концептуально виглядає круто вже зараз. Наприклад, у найближчий час планують додати гайди для ігор і можливість створювати спільноти. Gameverse – це платформа, в якій зібрана ігрова індустрія, зокрема завдяки нам з вами, тож гадаю, багатьом вона буде цікава. До речі, якщо ви зареєструєтесь по моєму посиланню в описі, отримаєте ачівку за реєстрацію. Допомагаємо розвивати українське разом.
Росія використовує яскраву пропаганду в іграх ще з 2000-х. Наприклад, 2008 року, коли студія Red Ice випустила гру «Противостояние принуждения к миру», де Росія нібито протистоїть блоку НАТО, який представляє Польща, а Україна блокує російський Чорноморський флот у Севастополі. У грі Росія активно відповідає на порушення безпеки, так би мовити, тому гравців чекають масштабні бойові дії на Північному Кавказі і, зокрема, в Європі, з участю кораблів з крилатими ракетами, безпілотників і всяке таке. У 2017 році московська студія Cats Who Play випускає гру Syrian Warfare, де терористів фінансує так званий колективний захід, часто використоване пропагандою РФ словосполучення, а російські солдати постають як справжні герої, там типічне висвітлення руснявого солдата очима російської пропаганди. У лютому 2023 року московська студія Mantfish випускає Atomic Heart про майора КДБ. Як би гра не приховувала оболонку під звичайний шутер, вона використовує класичні пропагандистські прийоми, романтизацію комунізму та СРСР і натяки на повномасштабну війну Росії проти України. Міністерство цифрової трансформації України у 2023 році навіть звернулося до Sony, Microsoft та Valve з проханням заборонити продаж цієї гри на території України та обмежити її розповсюдження в інших країнах через токсичний контент. І, можливо, не було б війни, ця вся романтизація непогано так працювала б і в нас в Україні, і непогано так продавалася, але так вже не буде. У 2024 році росіяни випустили гру «Лучшее в аду», де гравці виступають у ролі найманців з ПВК «Вагнер» і штурмують місто Попасна на Луганщині, яке постраждало під час російського вторгнення. Гра фактично прославляє насильство, змушуючи гравців вбивати так званих українських націоналістів, використовуючи пропагандистську риторику Росії, що демонізує українців і виправдовує ту саму російську агресію. Ще одним із таких прикладів є гра Майдан.ру, яка демонструє Україну, але часів Євромайдану. Вона досить простенька, але в ній Україна показана як поліцейська держава, де панує анархія та громадянська війна, а уряд і президент відсутні. Ця гра також є частиною ширшої стратегії Росії з використання відеоігор для впливу на свідомість гравців і формування негативного образу України. Якщо їхні прямі продукти, їхнє пряме ставлення по типу «ви ж бачили, який Stalker 2, Піонер краще» зрозуміти можна, то якби ж на цьому й завершилося. Жили б у своїй бульбашці, тихенько квакали, проте це так не працює. Росія активно поширює пропаганду не лише через власні ігри, але й на популярних ігрових платформах. Наприклад, російські генії Майнкрафт відтворили битву за Солидар. Охренеть, сколько же их много! Ёб твою мать! А у російській версії World of Tanks з'явився парад радянських танків у Москві 45-го року. На платформі Roblox було згенеровано парад внутрішніх військ МВС РФ для святкування Дня Росії. І таких випадків дійсно достатньо. Ці ігри та платформи для їх розповсюдження, як умовні Steam чи Discord, стають інструментом для поширення російської пропаганди серед широкої аудиторії. І, звісно, це погано. Клінт Оутс, керівник підрозділу з аналізу загроз у Microsoft, у статті зазначає, що російська ПВК Вагнер у свій час просувала шкідливі наративи у Discord та Steam, підтримуючи Кремль. За його словами, це могло бути спробою вербування нових найманців через великі бойові втрати. Пропаганда здебільшого спрямована на те, щоб представити Вагнер та російських військових крутими та грізними, зазначає Оутс. Звідси і та сама «Лучшее в аду». Ну, типу, здуріти. Аналітик Сергій Сирбу в коментарі для Першого Криворізького зазначає, що найбільша проблема платформи Steam полягає у слабкій модерації. Англомовний контент перевіряється недостатньо, а з контентом іншими мовами, зокрема російською, ситуація ще гірша. За його словами, російські користувачі безперешкодно використовують символи російського вторгнення в Україну, ті самі зетки. Досі прапори, всякі гасла та імена військових злочинців можна зустріти, залишаючись при цьому анонімними та безкарними. С Богом, мы выполним эту задачу, мы возьмем этот аэропорт. Якщо в якихось випадках завдяки тій самій модерації чи скаргам такі дії виявляються, то в багатьох інших вони лишаються непомітними. Занадто багато контенту у сучасному світі, а з часом і увага до такого знову послаблюється. Що теж погано, адже ми на власному досвіді зрозуміли, як можна недооцінювати пропаганду. Сергій розповів, що протягом кількох місяців спостережень на платформі Steam він бачив сотні акаунтів з токсичною поведінкою, і лише один раз було зафіксоване блокування акаунта. Незважаючи на численні скарги користувачів, модератори просто не встигають розглядати порушення. Хоча деякі платформи, як той же Roblox, забороняють так званий політичний контент, це не завжди працює. Якщо на них звертають увагу експерти, дослідники або журналісти, такі проекти видаляються або летять в бан, та проблема залишається актуальною. Також треба розуміти, що в іграх зараз можна знайти геніїв думки, що мають ніки з символікою Z або зображеннями якогось Путіна, навіть граючи на європейських серверах. Від таких відгородитися просто неможливо, а все це загальна картина
серед ком'юніті, і як би ми не хотіли, щоб умовно якийсь Міхаїл з Росії порозумнішав і прибрав ту зетку з аватарки, бо це не класно, так не буде. The New York Times також проводив власний аналіз щодо того, як російська пропаганда поширюється через популярні ігри. Дослідники виявили насправді десятки випадків російської пропаганди в вище згаданих іграх. Більшість цих ігор акцентують увагу саме на перемозі СРСР над нацистською Німеччиною, а це і використовується Путіним та його радниками для підтримки сьогоднішньої війни і загалом так званого побєдобєсія. Деякі з цих ігор мають явні зв'язки з політичними партіями та державними структурами. The New York Times також зазначає, що хоча деякі матеріали відображають погляди звичайних росіян, значна частина прикладів свідчить про причетність безпосередньо правління Росії до створення цієї пропаганди. Ігри, а також платформи Discord та Steam стали онлайн-майданчиками для агітаційної машини РФ, що активно поширює серед молоді наративи, які Кремль використовує для виправдання своєї агресії проти України. Тож наразі побутує думка, з якою я згодний, що найкращий спосіб протидіяти такій поведінці – це розбудовувати українське ігрове середовище, грати разом, створювати свої команди та поширювати українське, як це було у свій час з українським Ютубом, в якому були зацікавлені фактично всі. І дуже великою мірою. Чудовий момент нагадати підписатися на канал. Тут постійно виходить контент різного роду. Дякую. Наступне, що хочеться обговорити, це вплив Росії не безпосередньо зараз, а її чумна реакція, якої так тяжко було позбутися весь час. Війна з Росією стала каталізатором, який змусив багатьох українців усвідомити головну помилку минулого – співпрацю з росіянами. Це стосувалося різних сфер життя – музики, серіалів, бізнесу, медіа. Українська ігрова індустрія також була залучена в ці процеси і, на жаль, неодноразово. Через цю співпрацю українські розробники втрачали свої франшизи, створювали образи так званих хороших русських, змушували їм співчувати і рідко наважувалися йти проти цього сценарію, адже це було неприбутково, це не мало б такої підтримки і в цьому просто ні в кого не було мотивації. Власноруч розмиваючи межі між нашими народами, ми, свідомо чи ні, сприяли просуванню російських імператорських наративів через відеоігри. Тож, насправді, я думаю, Росія давно зрозуміла, що і відеоігри – це чудовий інструмент непрямої пропаганди, особливо серед молоді, для поширення своєї ідеології. Нам важливо зрозуміти ці методи і навчитися їм протистояти в майбутньому. Я знайшов декілька цікавих прикладів. Одним із прикладів втрати української гри на користь росіян є Колапс. Українська гра 2008 року від компанії Creoteam. Видавцем гри стала російська компанія Бука, що тоді знову ж таки якось було і не дивно. Хоча гра цікава за своєю ідеєю, вона втратила свою ідентичність через співпрацю з російським видавцем. Як? Гра була наповнена російською музикою і не отримала належного просування через недостатню підтримку з боку Буки. А основною помилкою було передання авторських прав російському видавцю, що просто позбавило Creoteam можливості самостійно працювати над грою. Інший приклад – серія ігор Метро від української компанії Fora Games, заснована на творах російського письменника Дмитрія Глуховського. Попри українське походження розробників, гра наповнена російським лібералізмом та образами невинних росіян, що викликає співчуття гравців до них. Це особливо помітно в сценах, де гравець бачить наслідки ядерного удару по Москві та переживає за долю російських персонажів. В умовах нинішньої війни важко співчувати цим образом, особливо нам, враховуючи, що серія створена в той час, коли Україна вже переживала агресію з боку Росії. Але все ж розуміння проблеми було на дуже ранній стадії. І ця серія особисто мені завжди подобалася, але вона швидше за все усвідомлено грала на почуттях росіян, що в принципі не дивно, бо по роману росіянина. Stalker від JC Game World також демонструє цікаву динаміку, хоча вона не прямо пропагує російські наративи, деякі елементи сюжету та атмосфери гри підпадають під вплив російської культури, так би мовити, бо в той час знову ж таки бути інакше й не могло. Іба більше, лише після повномасштабного вторгнення Stalker 2 позбувся і локалізації, і букви «Е» в назві. Це дуже важливо і слава Богу, але якою ж ціною? Важливо розуміти, як такі підміни понять можуть впливати на сприйняття реальності гравцями. Помилки співпраці з російськими компаніями в українській ігровій індустрії мали серйозні наслідки. Це втрати авторських прав, розмивання української ідентичності та непомітне впровадження російських наративів. Для подальшого розвитку української ігрової індустрії важливо усвідомити ці помилки й уникати їх у майбутньому, а також підтримувати створення власних ігор. Друзі, маленький важливий відступ. В межах Ukrainian Games Festival організатори збирають понад 1,5 мільйона гривень на FPV-дрони для ГУР. Звісно, самостійно це зробити дуже складно, тому залучаються дружні банки ігрової спільноти. Мій канал теж бере участь, і для нього стоїть не менш амбітна ціль у 15 тисяч гривень на момент запису. Але маю надію, що до закінчення ми назбираємо навіть більше. Підтримуйте цей збір за посиланням в описі, адже це важливо для країни, для фестивалю і для мого каналу зокрема. Дякую. Слава Україні!
Однією з головних цілей російської пропаганди в іграх є створення позитивного образу Росії як на внутрішній, так і на міжнародній арені. Це досить просто і зрозуміло. Досягається це через формування патріотичних настроїв, виправдання військових дій чи зміцнення національної ідентичності. Використання культурних символів, історичних подій та позитивних образів радянської техніки сприяє формуванню прихильності до російських збройних сил. Сприяло. Та все ж ні, на жаль, глобально все це досі має вплив. Плюс додайте сюди такий метод, як ще одна сторона. Типу, це може бути абсолютно абсурдне твердження, але десь там на іншому континенті хтось може почути, що Україну дійсно Ленін створив, а Т-34 найкращий танк всіх часів. Що СРСР такий красивий, як це змалював Мантфіш, а Сталкер 2 це той самий Сталкер, бо так сказали, самі знаєте, хто сказав. В цьому відсутня правда, але для цілей пропаганди вона не важлива. А будучи в цьому лайні, самі творці Z-логотипів крутяться в ньому без перестану, бо навколо такий сюр стає нормою. Психологиня Юлія Табакіна зазначає, що пропаганда в іграх впливає на свідомість гравців через маніпуляцію емоціями, створення страху або ж ненависті до певних груп. Це допомагає контролювати громадську думку і досягати політичних цілей. Як приклад, те саме використання романтизованих образів радянських часів, що викликають ностальгію і створюють ідеалізовану картину минулого в країнах бувшого Радянського Союзу, зокрема. Для запобігання поширенню російської пропаганди серед молоді Юлія Табакіна радить пояснювати дітям, що таке пропаганда і як вона може бути небезпечною, бо довгий час це не бралося до уваги як щось аж занадто небезпечне. Важливо навчити їх критично мислити, обговорювати побачене в іграх та розпізнавати маніпуляції, завжди аналізувати інформацію. Ще за радянських часів Москва позиціонувала себе як провідна держава, і в розробці ігор теж. Після того, як комп'ютери стали доступними широким верствам населення, росіяни почали вносити елементи пропаганди у свої розважальні розробки. Відомо, що деякі розробники комп'ютерних ігор отримували або досі отримують фінансування від Кремля і, звісно, так чи інакше вимушені потерпати від вимог останнього. А що світ? Світ дуже стурбований. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато хто з компаній, відповідно до міжнародних санкцій, повністю припинив свої послуги та продаж продуктів у РФ. Проте, попри ці обмеження, росіяни продовжують використовувати ігри та платформи для поширення своєї пропаганди, а з часом для все більшої кількості компаній ця війна особливого впливу не має. Проте, видання Детектор Медіа зазначає, що до 2021 року російський ринок відеоігор займав 8-ме місце у світі з доходами в 2,7 мільярда доларів, а 53% населення РФ були активними гравцями. Однак унаслідок Великої війни цей ринок скоротився аж на 80%. Багато великих компаній згорнули свої бізнеси на Росії, заборонивши продажі та купівлі своїх продуктів. EA Games, Activision, Microsoft, Take-Two, CD Projekt Red, дуже багато проєктів зупинили свою роботу на території РФ та Білорусі. У магазині Steam стало неможливо розрахуватися російськими банківськими картками. І це правильно, проте все ж у еру цифровізації не максимально дієво, але правильно. Тож, попри санкції, Росія продовжує створювати свої пропагандистські ігри, а росіяни далі піратять іноземні продукти і поширюють свій порядок денний, а також хейтять все, що йде не в ногу з кремлівським наративом. Звісно, треба віддати належне, що подібні дії компанії все ж є підтримкою України. Збільшилася підтримка серед ком'юніті українських проєктів, а деякі онлайн-ігри стали прямим інструментом боротьби з російською пропагандою. Наприклад, фінська газета Helsingin Sanomat використала Counter-Strike для демонстрації наслідків війни в Україні, а німецька компанія створила гру Dash from Above, про яку я вже колись розповідав. Це симулятор українських безпілотників. В грі відтворені українські міста, що постраждали від російської агресії. Можна бачити фотографії та записи, що висвітлюють злочини окупантів. Це маленький приклад, але все ж поштовх та підтримка безпосередньо нашого продукту без клятого наративу Росії, що панував роками на нашій землі, відчувається. І так має бути. Кількість населення для успішного розвитку та функціонування нашого медіа, я вважаю, достатня. Коли вона набере достатні оберти, залежить від нас. На цьому в мене все. Діліться своїми думками в коментарях. Окремо дякую всім спонсорам та патронам. Всі посилання в описі. Не забудьте закинути на дрони, щоб вони літали лише над головами ворогів, і протисніть вподобайку та підписку для кращого просування каналу. Також хочу окремо подякувати Андрію за великий донат на дрони. Дякую, Андрію. Бережіть себе і побачимось.